Добрий вечір всім ще раз. Дякуємо, що долучились до ефіру телеканалу НТН. Прямий ефір, програма і ток-шоу, зокрема, «Мир чи війна». Ми дякуємо, що ви з нами. Юрій Бібі, Катерина Лисенко в цій студії. Ми продовжуємо говорити про трансплантацію і про проблему, яка виникла зараз через закрите небо, про українців, які не можуть полетіти на операцію до Мінська, і про українців, які зараз у Білорусі. Пане Юрію, вам обіцяла дати слово. Перед рекламою я почав говорити за те, що білоруська історія нагадує мені те, що було з Індією, коли там наші депутати, чиновники, міністри настільки довирішувалися, що просто перевели пацієнтів з одної клініки в іншу, повторно оплатили, а ситуацію це не змінило. І зараз в результаті пацієнти з Індії повернулися вже частина в Україну, гроші там невідомо, чи індуси нам повернуть, чи ні. І ситуація, яка зараз загострення з Білорусю, теж, знаєте, давайте уявімо, не дай Боже, що завтра закриються кордони. І що далі? З Білорусі. Що далі? Навіть якщо у нас будуть реанімобілі, які зможуть, вони ж через кордон не прорвуться, розумієте? Якщо завтра закриється Білорусь, наші пацієнти не зможуть туди заїхати на операції чи на обстеження, що ми будемо робити? А що робити, я зараз скажу. Треба зараз терміново провести переговори з керівництвом Республіки Білорусь, щоб вони прогарантували, що наші гроші, які Україна заплатила за наших пацієнтів, що вони будуть використані на трансплантацію, що наших пацієнтів там прооперують, тому що зараз такої гарантії немає. А ви не можете у них забрати і заплатити другим? Дивіться, я ставив питання про повернення грошей у себе в Фейсбуці, чим викликав на себе шквал коментарів. Можна, і це було таке провокативне питання. Чому? Тому що, знаєте, якщо припиняться, не дай Боже, припиняться у нас повністю економічні відносини з білорусами, то ми не отримаємо не тільки операції для наших пацієнтів, а ми вже і гроші не повернемо свої. А ви за гроші переживаєте чи за пацієнтів? Я за людей в першу чергу переживаю. Але ми тоді не отримаємо і не операції не проведемо нашим громадянам там, і гроші не отримаємо назад. І все. Зробіть так, щоб отримали. Да, пане Скорик, хотів відреагувати. Тому потрібно провести в першу чергу керівництву нашої держави. Я вас прошу, не кричіть, самі говоріть. Пані Тетяно, не кричіть, не перебувайте. Для наших пацієнтів, щоб у нас не повторилася та ж сама історія, яка з нашими пацієнтами. Ви згадали Індію, а я згадав історію нульових років. Якщо хтось пам'ятає, то влада Куби на чолі з Кастро починається з 86-го року на безоплатній основі лікувала українських дітей від наслідків Чорнобильської катастрофи. Так, і потім в нульових роках тоді українська влада заявила, що це авторитарна влада і так далі. І влада Куби це припинила робити на безоплатній основі. Те, що стосується Білорусі, там є декілька сторін. Є частина пацієнтів, які поїхали туди за державні кошти. Але є досить велика частина пацієнтів, які на сьогоднішній день, ну, так званий медичний туризм до Білорусі дуже розвинутий, тому що, я не знаю, ви там сказали, на лопатках лежить медицина в Білорусі, але відносно тієї ситуації, яка на сьогоднішній день є в Україні, стан білоруської медицини набагато вищий, ніж української. І велика кількість українських громадян їде саме туди за медичними послугами, в першу чергу, тому що вони якісні і вони нижчі за ціною, ніж, скажімо, в інших країнах Європи і з точки зору логістики, ціною, і з точки зору, да. Я вас не переривав, всі ваші сентенції стосовно Білорусі. Ви ж говорите о моїй країні, ви врете. Я абсолютно не вру, я знаходжуся в своїй країні, висловлюю свою точку зору. Перше, ми маємо виходити, знову ж таки, з прагматичної точки зору, тому що з точки зору логістики, ціни і якості, це дуже важливий для нас ринок медичних послуг, тому що на сьогоднішній день ми не в змозі надавати нашим громадянам такий рівень послуг. І говорити цинічно про те, що забрати гроші, робіть, що хотіть, ради... Ми можемо, вже можемо. Я вважаю, що це абсолютно неправильно. Ми маємо виходити з інтересів людей, і якщо спитати цих людей, що їх цікавить на сьогоднішній день, то вони в першу чергу скажуть, що цікавить життя їхніх близьких, а наших політиків їхнє життя не цікавить. Пане Андрій, можливо, така ситуація стане поштовхом і, зокрема, до більшого розвитку, до більшої динаміки розвитку в нашій країні? В нашій державі, слава Богу, трансплантація вже почала розвиватися, знаємо, зі зміною влади і з усім іншим. Але дивіться, зараз час очікування органу для українця, він як в Білорусі, так і в Україні, він майже однаковий. Чому? Тому що в Білорусі є певні квоти для іноземців.
І крім 400 українців наших, які там на листі очікування, там ще є росіяни, казахи та інші. Звичайно. Сумарно там більше тисячі іноземців. І треба, знову ж таки, в перемовинах з ними чітко отримати цифру, яке квотування, скільки вони роблять іноземцям, там є певний відсоток. Вони мають це офіційно оголосити. І час очікування, скільки наших громадян, там 500 людей. І якщо їм роблять там 20-30 операцій українцями там щороку, ви уявляєте, скільки люди чекають? І у нас є люди, які до нас зверталися, які вже 10 років чекають трансплантацію в Білорусі, трансплантацію нирки. А у нас в Україні вже почали робити ці операції. І я вважаю, що люди мають зараз стояти і на листі очікування в Білорусі, і також ставати на листи очікування в Україні, тому що там також є шанси отримати цю життєво необхідну операцію. І поступово переорієнтовувати наших людей і забезпечувати їх цією медичною допомогою в Україні. Але що потужностей зараз у нас не вистачає, правильно? Робити ці операції? Я відповім спочатку на рівень медицини в Білорусі. Те, що рівень медицини в Білорусі вищий, це неправда. І свідченням про це є те, що в них є надлишок донорських органів. Як ми знаємо, ми тільки в дві країни нас в світі приймають іноземців на трансплантацію. Це Індія і Білорусь. І то Індія вже припиняє. Індія вже ні. Індія вже припиняє, тому що загальний рівень медицини підростає і пропадає надлишок донорських органів. Чомусь країни Європи, в жодній країні Європи немає надлишку донорських органів. Тому Білорусі вдалося за рахунок авторитаризму, певної командної вертикалі, по команді підняти трансплантацію, і вона піднялась вище за інший рівень решта медицини. І це створило певний надлишок донорських органів, і вони собі можуть дозволити лікувати за гроші іноземців. Те, що було і в Індії, певно, іншим причиною, чому була вища до надлишок, але тепер в них просідають надлишок, тому що піднімається медицина в цілому. Тому рівень медицини не вищий, це неправда. Друге, ми зараз говоримо виключно про вершину айсберга. Коли ми кажемо, що в попередньому році 50 громадян України було приблизно трансплантовано на трансплантацію в Білорусі, трансплантовано це трансплантація нирки, при тому, що потреба, якщо ми орієнтуємося на показники в європейських країнах, середньоєвропейські показники на мільйон населення екстраполюємо на Україну, це 966 операцій мало би виконувати щороку. Якщо так, як лідер Іспанія, це більше 3000 трансплантацій нирки мало б виконуватись в Україні. І коли ми в Білорусі 50 чоловік трансплантували, в Україні 100, а де решта цих людей? Тому ми, ну, це виключно є. Ну, це гомеопатична кількість. Вибачте, можна, мене просто турбує одне питання. Я не знаю, можливо, я помиляюсь в цифрах, але там близько мільярда, здається, грошей виділено, я завершу на запитання. На державну програму. Да, за цією державною програмою людям, які будуть лікуватися в інших країнах, так, за Україною. В Україні там близько 500 мільйонів, здається, якщо я не помиляюсь. 500. Да. Чому така різниця? Якщо ми про мільярд говоримо, щоб люди їхали, лікувались в Білорусі, зараз відповісте, і 500, коли нам треба розвивати свою систему? Для мене це дивно, чи ні? Так, от подивіться, в минулому році було виділено 102 мільйони, в цьому році 502 мільйони. І ми бачимо, що ми не можемо поки що забрати всі кошти з лікування за кордоном, бо ми ще не можемо перекрити всю потребу у нас в Україні. Але ми вже почали зменшувати, і там вже не мільярд, а 700 тисяч є. Мільйонів. 700 мільйонів. 700 мільйонів, так. А на розвиток у нас в Україні 502 мільйони вже використано. Не використано, майже Виділено 502 мільйони. Виділено. Передбачено бюджет. І ми маємо сказати, що у нас громадяни України ще навіть не знають, що у нас лікування з виду трансплантації безкоштовно, бо люди почули тарифи. Ці тарифи розраховані для медиків і для держави, і вони починають збирати кошти, не розуміючи, що не треба збирати кошти на трансплантацію. Тобто у нас люди в Україні безкоштовно. Безкоштовно для громадян України. Тобто в Україні. І хочу сказати, що ми маємо зробити оцю незалежність по трансплантації, щоб ми не залежали від Білорусі, Іспанії, Індії, від інших країн. Ми маємо робити це у нас в Україні. І ми побачили, що минулого року ми в умовах ковіду, коли ми зробили першу неродинну трансплантацію кісткового мозку, кордони були зачинені. І ми отрапили таку ж ситуацію, як зараз з Білорусією. Да. Так? Але ми вирішили це питання, і зараз ми теж вирішимо питання з нашими пацієнтами. 100% ми їх не залишимо. Пані Івано, дивіться, я дійсно дуже тішуся, що там зусиллями і попереднього парламенту, і цього парламенту вдалося в Україні запустити реальну систему трансплантації. І дійсно, я абсолютно погоджуюся з колегами, що нам максимально потрібно переводити, виділяти кошти, готувати лікарів, забезпечувати захист даних в цих реєстрах і так далі, для того, щоб ця система тут працювала. Все це нам треба робити. Що стосується того, про що пан Юрій говорив.
є десятки, я так розумію, в принципі, тобто на рік ми розуміємо десь десятки людей, які будуть їхати в Білорусь. Я не думаю, що білоруський диктаторський режим буде не зацікавлений в тому, щоб далі продавати себе як дуже успішний режим. От бачите, у нас тут міфи ходять, що там набагато краща медицина. От щойно дякую, що ви пояснили, зараз, вибачте, що ви пояснили, про що мова. Так от, а вони і далі будуть приймати наших людей там на трансплантацію. Вони будуть це робити. Що стосується сполучення? Я переконана, що держава Україна, розуміючи свій ціннісний вибір, вона має забезпечити, значить, реанімобілем, значить, максимально сприяти тому, щоб, якщо це за державний кошт, людина їде туди лікуватися та рятувати життя, очевидно, держава Україна має це зробити. Але одночасно я просто хочу, щоб ми всі пам'ятали, що в той час, коли, слава Богу, деяким нашим людям там пересаджують нирки чи печінки, багатьом білорусам в цей час відбивають нирки і печінки у застінках в'язниць Лукашенка. І тому це ціннісний вибір, чи ми закриваємо, чи не закриваємо цей повітряний простір. Чому ми так багато говоримо про трансплантацію? Тому що, по-перше, це стосується життя людей і цінність людського життя. Але ця проблема виникла саме тому, що у нас закрилося небо зараз, ми про це говоримо. Звичайно, можна дуже було багато говорити про розвиток трансплантації, але ми маємо економічні наслідки і наслідки медичні в тому числі. І ми у своїх рішеннях, держава Україна, орієнтується зараз і на Європу в тому числі. Так от, у Європі мають ухвалити, можливо, зараз говорять про секторальні якісь санкції проти країни, проти Лукашенка. І зараз у нас на прямому зв'язку наша кореспондентка Олена Абрамович. Вона працює в Брюсселі. Олена, розкажи, хочемо від тебе почути, можливо, є якась інформація, останні новини щодо можливих нових санкцій Європи проти Білорусі і про які секторальні, можливо, санкції може йти мова? Так, це тут називається вже п'ятий пакет санкцій проти Олександра Лукашенка. І, як ви зауважили, переживають європейські політики, щоб ці санкції не надто зачепили населення Білорусі. Тому вони сфокусовані будуть в першу чергу на найприбутковіші сектори, від яких виграють чиновники Білорусі. Зокрема, мова йде про кілька секторів, які є експортоутворюючими. Тобто від них близько 50% на надходження йде до білоруського бюджету. Це сектор хімічний, стосується це експорту калію. Білорусь є четвертим у світі експортером калію, і велику частку вона експортує до Євросоюзу. Цей експорт планують перекрити, це один із варіантів. Також є варіант накласти санкції на експорт нафтопродуктів. І безумовно говорять про санкції щодо державної компанії Белавія. Тут якби ніхто не спорив, і також, можливо, будуть санкції стосовно банківської системи Білорусі, тобто перекриють потік фінансування, кредитування для білоруських банків від європейських. Як сказав міністр закордонних справ Німеччини, це буде така спіраль санкцій, тобто їх мають вести не одночасно, а поступово. І знову ж таки, які саме з них будуть затверджені, невідомо, тому що ведуться дискусії, наприклад, Австрія висунула такий аргумент, що якщо перекрити інвестиції Австрії до Білорусі, Австрія є четвертим найбільшим інвестором до Білорусі, то що в результаті станеться? Якщо австрійські компанії підуть з білоруського ринку, то їхнє місце займуть, наприклад, російські чи турецькі компанії дуже швидко, які не настільки високих стандартів дотримуються, не настільки дбають про дотримання прав людини, тобто кому в результаті від цього буде гірше. Ну і знову ж таки, бояться, аби запроваджені санкції не штовхнули Білорусь у руки Росії. Тому тут паралельно санкціями готують пакет фінансової допомоги, 3 мільярди євро. Як тільки відбудуться демократичні зміни в Білорусі, Євросоюз готовий надати ці кошти. Олена, дякую тобі за твою роботу і за деталі, які ти нам розповіла. І дякую, що змогла вийти на зв'язок. Да, дякуємо дуже, Олено.
От парадокс такий відбувається. 3 мільярди так доларів готували для Білорусі. За демократичні цінності. Да. Але як тільки вона стане демократичною, і одразу ж застосовують, пане Долінце, в тому числі санкції, секторальні економічні санкції, які будуть застосовані до Республіки Білорусь. Що стосується України, будемо екстраполювати це все безумовно на нашу країну. Є декілька стратегічних товарів для нашої країни. Ми вже їх згадували. Це, зокрема, паливо. І, ну, в тому числі добрива, можливо, потрібно віднести. Для того, щоб знайти альтернативу, альтернативне постачання, треба час. Ми готові до такого в світлі ось цих політичних подій, чи ні? Ну, насправді, якщо говорити про ринок палива, треба зрозуміти, що після закриття кордонів з Російською Федерацією, в тому числі деякі ринки, в тому числі, наприклад, авіаційного палива, вони мали певні проблеми, але за там менше, ніж за рік ці питання були вирішені. Дуже шкода, що, на жаль, не кажуть, що дуже важливим для Білорусі є також український авіаційний ринок. Звичайно. Тому що, якщо подивитися на аеропорт Мінськ до закриття кордонів з Російською Федерацією, він слугував лише 2,2 мільйони пасажирів. А вже в 2019 році ми бачимо, що цей аеропорт обслужив більше 5 мільйонів пасажирів, з яких 2,5 мільйони, фактично половина всього пасажиропотоку аеропорту Мінська були українські громадяни, які прямували до Російської Федерації. І фактично аеропорт Мінськ став таким східноєвропейським хабом, конкурентом українських аеропортів, наприклад, українського хабу аеропорту Бориспіль. Закриття повітряного сполучення в першу чергу вдарить не тільки по авіакомпанії Белавія, воно вдарить також і по аеропорту Мінська, воно вдарить і по провайдеру авіаційного обслуговування Білорусі. А ми від цього можемо виграти чи ні? Україна, насправді, тут дуже складно буде прогнозувати, лише правильна державна політика дозволить Україні виграти. Тому що, з однієї сторони, Белавія входить в топ-3 користувачів українського повітряного простору. Це означає, що український провайдер авіаційного обслуговування недоотримає якісь кошти, якщо закриє повністю політ в українському небі для Белавія. Разом з цим ми бачимо, що європейські компанії готові закрити для своїх авіакомпаній повітряне небо Білорусі. Це означає, що вони будуть облітати або територію України, або територію північніше прибалтійських країн. І якщо вони, звичайно, беруть територію України, то висока ймовірність, що ми не тільки не програємо, а ми навіть виграємо за рахунок цих санкцій, тому що фактично плата за навіційне обслуговування, це фактично третина всього трафіку повітряного простору Білорусі, були європейські компанії. Переб'ю вас, зрозуміло, позиція, дякуємо дуже. Зараз реклама дуже коротко і повертаємось до прямого ефіру. І будемо говорити, де виграє, а де програє Україна.